Переставши бути собою, поет втрачає і себе самого. Це один з найвідоміших крилатих висловів українського письменника Василя Стуса. Він був непересічною особистістю в історії творення українських цінностей. Будучи поетом, прозаїком, літературознавцем та правозахисником, впроваджував активну позицію проти політичних репресій у Радянському Союзі. У честь 80-ї річниці з його дня народження хмельничанам підготували вечір пам'яті та творчості. На мій погляд, хотілося б зробити, і так писався сценарій, постановка, для того, щоб всі глядачі, всі, хто тут буде, слухачі, відчули світогляд цієї людини і його переконання. Для цього я намагався долучити самі різні інструментарії мистецькі. Увесь час на сцені транслювався документальний фільм про поета. Паралельно у залі можна було побачити театральну виставу, часом почути музику та живе поетичне слово. Ми все робили для того, щоб відійти від традиційного забарвлення якихось віршиків, танцювальних колективчиків. Василь Стус – це не та людина, вибачте за слово, з якою можна погратися. До цього потрібно підходити відверто, чесно і спробувати надати ту дань, яку заслуговує ця людина. До вистави долучилися і актори аматорського театру «Дзеркало». У своїй грі вони намагалися втілити власні почуття, якими надихалися, читаючи вірші класика. Ми сподіваємось, що глядач також проникнеться усіма тими якимись почуттями і переживаннями, якими прониклися ми, коли читали власне цю поезію, коли в неї вникали. Тому що все ж таки це дуже важливо. Дисидентство, власне, шестидесятництво і, в принципі, Василь Стус – це постать дуже-дуже-дуже важлива для нас. Його поезія змістовна та лірична, наповнена духом свободи. Поезія про зека у батькових чоботях, що танцює під дощем, як про героя, який просто знаходиться вже на такому якомусь етапі, коли вже все, нічого не залишається, крім того, щоб відпустити ситуацію, насолоджуватися тим, що є, тому що цього за хвилю вже може і не бути. Була в нас також поезія про, власне, сімейні соціальні стосунки. Також вони невеличкі, але мені загалом подобається поезія тим, що буквально в кількох стрічках ми можемо відчути все. Оксана Медведєва, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».